Круглий стіл на тему перспективи соціального захисту та реабілітації учасників АТО в Україні та в Чернівецькій області відбувся сьогодні, 25 березня, у Чернівецькій обласній державній адміністрації. Учасниками засідання стали представники політичної партії ВО «Свобода», військовий комісар області, заступники та голови профільних департаментів облдержадміністрації та безпосередньо військові, які брали участь у АТО. Зараз важливо дати визначення та розмежувати поняття учасник війни та учасник бойових дій, адже багато хто працював в тилу. Говорить заступник голови Чернівецького обласного об'єднання ВО «Свобода» з воєнних питань Юрій Підкрушний. Учасниками бойових дій є особи, які брали участь у виконанні бойових завдань по захисту батьківщини у складі військових підрозділів, з'єднань, об'єднань всіх видів і родів військ, збройних сил, діючої армії, флоту, у партизанських загонах і підпіллі та інших формуваннях, як у воєнний, так і в мирний час. Перелік підрозділів, що входили до складу діючої армії та інших формувань, визначається Кабінетом Міністрів України. Але тут є така колізія, що ми не перебуваємо у стані війни, згідно з законодавством, і на цьому грають наші урядовці. Військовий комісар Чернівецької області Віталій Чурай визнає проблему затримки отримання статусу учасника АТО, про яку самі бійці говорять пошепки. Існує певна проблема, бюрократична проблема, що стосується визначення статусу або надання статусу учасників бойових дій. Так, наприклад, от наша військова частина, яка дислокується у нас на території області, 3-я батальйонна тактична група, більше 500 чоловік, 513 чоловік, вони направили документи на 513 чоловік на визначення статусу учасників бойових дій. 308 чоловікам, уже військовослужбовцям, комісія, міжвідомчі комісії, визначений статус учасника бойових дій. Але, на жаль, поки вони ще не отримали ці посвідчення, бо йде, так сказати, процес заповнення посвідчення на кожного військовослужбовця командування високомобільних десантних військ. І після цього вони вже прибудуть сюди, посвідчення військової частини будуть видаватися командирам військової частини. У Києві теж підтверджують велику кількість документації, на обробку якої потрібен час. Станом на 23 число, у мене є інформація, на 23 березня було подано 26 тисяч комплектів документів. З них 22 403, якщо я не помиляюсь, були розглянуті і наданий статус учасника антитерористичної операції. 1600 документів були пакетів документів були повернуті у зв'язку з неповнотою неповним пакетом. І 22 людям було відмовлено взагалі. Про те, яким чином працюють соціальні служби з прибулими з АТО, говорить заступник директора департаменту соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації Юрій Півень. Відділ роботи з правоохоронними органами через силові структури бере всіх людей, які повертаються із зони антитерористичної операції. Це і прикордонники, це і учасники міліцейських підрозділів, це Служба безпеки України, всі вони, і Міністерство оборони, всі вони групуються, потрапляють нам в реєстр. З цього реєстру ми передаємо його у Центр соціальних служб, які розробили спеціальні анкети, де на протязі наступного місяця відвідують всіх повернутих людей з ходу України і запитають, що в цій анкеті питається, які є проблеми у людини. Є психологічні, є потреба матеріальної допомоги, є проблема працевлаштування, можливо, хоча повертаються в основному на робочі місця все-таки. Які проблеми матеріально-побутові, проблеми квартира. Самі військовослужбовці, які були присутні у залі, традиційно скромні та мовчазні. Тож проблеми, з якими стикаються захисники батьківщини, озвучують волонтери. Хлопці, приїхали звідти поранення, наприклад, у людини, він би отримав компенсацію, ну, хто це, на жаль, ніхто не бере, ну, якийсь певний контроль. Оці анкети, про ви кажете, не дуже добрі, бо ми якраз сьогодні хотіли сказати, хто це анкетує, яке проблематика людини. В нього є поранення, йому би страхова компанія мала дати десь в районі 20-25 тисяч гривень. Ні, страхова, держава. Ну, маю на увазі, але страхова. В залежності від відсотка втрати непрацездатності. Людині приходить смс. Ви отримуєте страховку, вона приходить 51 гривню, ну, отримала. Я зв'язався з обласним військкоматом, ми за півдня підняли довідки, поновили все. Ну,
На оздоровлення допомогло. Списали відсотки. Хто контролює це, щоб ніхто з цих людей, які в зоні АТО, згідно постанови РБУ, ніхто нічого не нарахування. Ніхто не контролює. Відшкодування страхове. Уже зробили 750 гривень завдяки тому, що ми з вами зробили довідки. Але чому? Тому що не написано поранення тройне, а потрапляння в руку стороннього металевого предмета. Розумієте? І оці такі, якось, ну, з одного боку, бюрократичні, неправильні формулювання не дають людині відчути себе, що вона, да, була там, вона отримала певне поранення, але от держава, от компенсація 20 тисяч, от, будь ласка, поїдьте на оздоровлення. Ті військовослужбовці, які не змогли висловити свої проблеми та пропозиції до влади, мали змогу висловити свої побажання письмово. Чиновники обіцяли прислухатись. Тетяна Таран, Василь Ставчан, Чернівці ТВ.